за вас? Вы полицейский? Я на свете. Хорошо. Лично полицейский? Мы патрулируем автомобиль. У вас надо быть формулировкой. Ну, я запался. Нет, я понял. А полицейский не понял. Ну что, проверяющий. Вы полицейский? Да, полицейский. Ну, так, якщо ви поліцейський, то у вас має бути хоча б... Я не на патрулюванні. Жетон є? А? Жетон є? Должен бути. Должен. Знаю. Вас знаю тоді. Документи є? Посвідчення? Є. Тільки не питайте, яке. Та знаю, є. Ну, давайте посвідчення глянемо. Давай. Не будемо друг друга затримувати. Давай. Час такий неспокійний. Негода Сергій Сергійович. Да. До якого року? 26-й. Офіцери Ромади. Так. Я понял. Тобто ви можете не по формуленому кататися? Я заправився і все, я не роботі. А на що вам заправляться, якщо ви не на роботі? Що в понеділок, якщо рано треба буде виїхати, чи на вихідні. Ви собираєтеся сьогодні ще... десь на свадьбу? Ні, звісно, ви що? На чого в суботу заправляться на понеділок? Думаєте, що подорожче? Ні, дивіться. Якщо ви знаєте, хто такий поліцейський офіцер громади, я знаю, Сергій Сергійович. Ні, то ви ж дивіться. Ваша ошибка. Я говорю про посаду. Так, якщо ви знаєте. Він може їздити без жетону. Про посаду? Ні. Не може. Ви послухайте. Якщо ви знаєте, хто такий поліцейський офіцер громади, то якщо не знаю, давайте. Людина може подзвонити мені в будь-який час. Я не знаю. І мені може потрібно буде виїхати. От я буду виїжджати. Будете виїжджати. Якщо в мене немає бензина, то я готовлюсь наперед, розумієте? І тоді ви, якщо вам людина подзвонить, ви заїжджаєте, забираєте жетон і їдете, так я розумію? Ні, в мене, дивіться. Ви зараз без жетону. Мене це питання. Я зараз не на патрулюванні. Ви зараз я з людьми не спілкуюся. Питання конкретне задаю. Не провожу. Автомобіль в мене знаходиться на зберіганні. Розумієте? Талон вам, жетон вам з собою не потрібен. Потрібен, але коли я несу службу? Я не несу службу. Коли не несете службу, не потрібен жетон з собою? Ну я ж не ходжу на вулиці. Я питаю, потрібен чи ні? А? Ви зараз де? Помните? Я зараз службу не несу. Ви можете відповідати на питання, якщо ви не несете службу, але їздите на патрульному автомобілі, чи потрібно мати вам з собою жетон? Да, ні? Да. Чого у вас його з собою немає? На футболці, на інші. Все, понятно. Зараз вдіну, якщо я буду їсти. Стоп, машина, ви скажіть, де футболка? Ми поїдемо, привеземо вам, щоб ви без жетона більш не їздили. А як же ви поїдете? Мені ж жетон не дає право чи забороняє керувати службовим транспортом. Правильно? Ну, вам без жетона забороняється патрулювати. Я не патрулюю, вам ще раз офіцер громади. Я не патрулюю. Офіцер громади, він на службі 24/7. Це орган знаходиться. Який орган? Як поліція 24/7. Ваш орган? У мене є вихідні дні. У вас вихідні сьогодні? Так. Да. Субота сьогодні. Все. Заправлюсь, поїхав додому, десь.